телеканалу НТК продовжує інформаційний підсумок середи, 8 листопада. В студії працює Ольга Гериджук. Мої вітання. І ось про що говоритимемо сьогодні, далі коротко. На Прикарпатті збиралися криміналісти з усієї України. У Яремче відбувся форум для представників об'єднаних територіальних громад. Коломиянин на інвалідному візку підкорив Говерлу. А зараз про це та інше більш детально. Сьогодні у Коломиї відбулося представлення нового начальника Коломийського міжрайонного відділу ОСБУ в Івано-Франківській області. Ним став 41-річний підполковник Скіб'як Сергій Андрійович, уродженець Коломийщини. Дотепер працював в обласному управлінні Служби безпеки. Знайомство з місцевою владою прийшло в Коломийському відділі за зачиненими дверима. А публічне представлення нового очільника служби відбудеться на засіданні колегії Коломийської РДА 28 листопада. У Коломиї на перехресті вулиць Чехова та Січових Стрільців впав у Радилівку нетверезий чоловік. Працівники пожежно-рятувальної служби за допомогою мотузки витягнули чоловіка з води. Бригада швидкої медичної допомоги потерпілого госпіталізувала у Коломийську ЦРЛ. Про це повідомили в управлінні цивільного захисту Івано-Франківської облдержадміністрації. На Прикарпатті збирались криміналісти з усієї України. Обговорювали питання застосування комп'ютерних технологій та сучасного програмного забезпечення у своїй повсякденній роботі. Кажуть, це той напрямок, який постійно потребує оновлення технічної бази. Інакше буде дуже складно доводити протиправну діяльність злочинців, які професійно та досконало володіють комп'ютером. Семінарна рада всеукраїнського масштабу на базі Івано-Франківського експертного підрозділу проводиться вперше. На базі Івано-Франківського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України відбулася семінарна рада фахівців експертної служби, які займаються комп'ютерно-технічними дослідженнями. У цьому заході взяли участь більше 40 працівників самого центру та експертів-криміналістів з усіх регіонів. Фахівці експертної служби приїхали на Прикарпаття, щоб визначити проблемні питання та шляхи їх вирішення при виконанні комп'ютерно-технічних експертиз, обмінятися позитивним досвідом, ознайомитися з новими методами та програмними продуктами, сучасним станом нормативно-правового регулювання в цій галузі. Ми визначаємо можливості певних напрямків діяльності, визначаємо те, яке обладнання, яке програмне забезпечення доцільніше використовувати при вирішенні тих питань, які нам ставляться. Ну і інше коло питань, які виникають для комунікації, щоб у когось краще виходить вирішувати певне питання, у кого інші питання, то вони, експерти, комунікують між собою, обмінюються досвідом, обмінюються думками, обмінюються якимись напрацюваннями, в тому числі по дослідженню шкідливих програмних забезпечень, які зараз мають поширене явище в нашому суспільстві. Криміналісти кажуть, що це такий напрямок, який постійно потребує оновлення технічної бази та нових знань. Інакше буде дуже складно доводити провину злочинцеві, який досконало володіє комп'ютером і має сучасне забезпечення. Технічні засоби розвиваються не тільки в суспільстві, а й в злочинних цілях також. Ми повинні бути на одному рівні за злочинцями, іначе нам буде дуже важко доказувати ту чи злочинну діяльність, які при здійсненні якої використовується комп'ютерне обладнання для програмного забезпечення. У програмі семінару було більше десятка доповідей і виступів експертів-криміналістів, а також проведення круглого столу з дослідження програмного забезпечення, яке використовують для організації грального бізнесу. Зокрема, заступник завідувача лабораторії центру Сергій Ковальчук поділився зі своїми колегами практичним досвідом із комп'ютерно-технічних досліджень шкідливого програмного забезпечення, призначеного для втручання в роботу ATM-терміналів – банкоматів. Цей напрямок є досить актуальним у зв'язку з появою шкідливих програм, які втручаються в роботу операційних систем і проводять шифрування даних, каже Сергій Ковальчук. Вони в основному здійснюють експертизи для слідчих підрозділів системи МВС, а також до них звертаються органи прокуратури, антикорупційного бюро. Цей напрямок є досить актуальним в зв'язку з появою шкідливих програм, які втручаються в роботу операційних систем та проводять шифрування даних, зокрема. І саме особливості дослідження цих програм –
розглядалися у моєму виступі. Семінарна рада всеукраїнського масштабу проводиться на базі Івано-Франківського експертного підрозділу вперше. Згідно з підсумками зустрічі, інформаційні матеріали організатори узагальнять і розішлють у всі регіональні центри. Для того, аби фахівці в цій галузі змогли використовувати їх у повсякденній діяльності. Це досить новий напрямок зараз судової експертизи. Він молодий, він цікавий. Ну і ми всі бачимо, як IT-сфера розвивається кожен день, якісь нові появляються напрямки і так далі. Я думаю, що цей семінар допоможе нашим фахівцям по Україні набути більшого практичного досвіду по написанню даного виду досліджень, тому що ми всі бачимо і шахрайські дії з банківськими карточками, і ігровий бізнес, і тому і так далі. Вони будуть більш досвідченіші і принесе більше користі як працівникам органів національної поліції, ну і так і нашим фахівцям. Форум «Карпати. Добрий буст. Розвиток громад та їх економіки для об'єднаних територіальних громад Івано-Франківської області» відбувся в Яремче. Тут говорили про можливості покращення бізнес-середовища в населених пунктах, залучення фінансування іноземних компаній і усієї громади для покращення умов проживання та розвитку ОТГ. Організатор форуму «Карпати. Добрий буст» – Асоціація економічного розвитку Коломийщини. Виконавчий директор організації Віталій Галайчук розповідає, основна тема конференції – це децентралізація, яка приносить результати у рамках програми «Добре», що фінансується агентством США з міжнародного розвитку. Цю зустріч провели, щоб обговорити, як розвивати економічно-територіальні громади. Ми на даному форумі раді вітати представників кращих громад наших, які зуміли раніше організуватись і об'єднатися. І саме для них проект «Добре» надає додатковий ресурс для місцевого економічного розвитку. Даний ресурс будуть використовувати представники цих громад, які сьогодні приймають участь. Це можна назвати їх ядром, активістами, які будуть робити поштовхи в місцевій економіці. Програма «Добре» працює з об'єднаними територіальними громадами, які пройшли відбір на основі конкурсу і тепер мають можливість отримати допомогу для розвитку громади загалом. Мова про покращення управління ресурсами, підвищення якості комунальних послуг, стимулювання місцевої економіки та залучення мешканців до розбудови своїх громад. Присутні 7 об'єднаних громад Івано-Франківської області, які є партнерами програми «Добре». Тут команди з місцевого економічного розвитку. Це і представники місцевої влади, це представники бізнесу, громадських організацій і молоді. Їхня задача протягом сьогоднішнього заходу разом з консультантами і експертами підготувати план дій і бачення того, що вони будуть робити в своїх громадах в плані впровадження проєктів з економічного розвитку. Програма «Добре» фінансується агентством США з міжнародного розвитку. Її представники періодично відвідують ОТГ, які є партнерами у цьому питанні. Кажуть, справи у нас ідуть досі непогано, і ми маємо шанси розвиватися економічно. Тим паче є кому підставити плече. Я бачу дуже цікаві речі. Громади, з якими ми працюємо, дуже радо співпрацюють з нами. Вони отримали можливості певні навчання, можливості підтримки місцевих проєктів, в тому числі фінансові. Але головне, що вони отримали від програми, це допомогу в побудові своєї стратегії на майбутнє і її компонентів. З надання послуг, з економічного розвитку, тому що об'єднані територіальні громади зараз це нова формація. І люди, які були обрані головами, дехто нові люди, дехто люди, які були переобрані, все одно працюють в нових умовах для себе. У них більше ресурсів, більше можливостей, але і більше відповідальності. У них є потреба в тому, щоб перебудовувати трошки свою роботу на програмний метод. І тому їм дуже потрібні додаткові знання, додатковий досвід, навчання і найкращі практики, що, я сподіваюся, наша програма, програма «Добра», яку виконує Global Community за фінансування USAID, допоможе їм отримати. На форум запросили представників всіх об'єднаних територіальних громад Івано-Франківщини, які співпрацюють з програмою «Добре». Це і влада, і підприємці, і активісти. Гості кажуть, уже є результати такої співпраці, тому очікують подальших позитивних наслідків такої спільної діяльності. Недавно ми прийняли програму про розподіл сміття. І зараз по всіх селах нашої територіальної громади ми встановлюємо
місця, де будуть встановлені відповідні ящики і буде сортування проходити сміття. Це було одобрено добре і ми задоволені дуже, тому що це було не так просто зробити. Далі, недавно ми були у Львові. Там проходив семінар, там ми розглядали питання про статус депутатів і дуже багато з того взяли. Там читали лекції, дуже досвідчені з Києва і Львова лектори. Завдяки нашій співпраці ми маємо зараз, у нас тематика економічний розвиток території. Ми маємо зрозуміти, як ми маємо розвинути свою територію, як налаштувати бізнес, щоб були більші надходження в наш бюджет. Така якась перспектива нашої співпраці. На зустрічі з представниками місцевих ОТГ приїхали поважні лектори, професійний досвід, яких уже багато років. Вони кажуть, готові і мають бажання допомагати їм розвивати свої громади. В першу чергу економічно. Писати проекти і стратегії цього розвитку. Адже без конкретного плану, без стратегії позитивних результатів досягти не вдасться. Перше, треба оцінити, де ми стоїмо сьогодні. Чітко зрозуміти зробити просто SWOT-аналіз того, що ми є. Які в нас сильності, які слабості, які в нас є сьогодні можливості і які можуть бути загрози. Перше робиться аналіз, де ми стоїмо. Друге, ми визначаємо, а куди ми хочемо прийти, яка наша стратегічна мета, ким ми хочемо в перспективі стати. І третій етап, а що ми повинні зробити для того, щоб досягнути тієї мети, яку ми перед собою поставили. І тут виникає цілий ряд нюансів. По-перше, коли ви оцінюєте, треба в цей процес включити тих людей, які ви сьогодні працюєте, щоб не тільки керівники, а люди, які будуть ту стратегію потім розказали, як вони це бачать, де ми стоїмо. Другий етап, коли ми говоримо, куди ми хочемо прийти, треба, щоб цілі, які ви перед собою ставите, з одного боку були високими, а з другого боку були все-таки досяжними. Або навіть високими, напруженими і близькі до досяжних, тоді цікаво працювати, коли ти бачиш ці цілі. Ну і на кінець механізм, як це впроваджувати в життя. Дуже важливо, щоб керівники, які беруть на себе відповідальність по управлінню цим процесом, розуміли, куди вони ведуть людей, вміли це робити, знали, яку мету вони переслідують в цілому, і вміли мотивувати людей, щоб люди хотіли йти за нами, а потім разом святкувати перемогу. Приїхав на форум до Яремчий експерт з місцевого економічного розвитку агентства США Мік Мюллей. Каже, уряд США у рамках програми «Добре» має за мету допомогти розвиткові української економіки. Ми представляємо різні практичні заходи, комплекс заходів, які допоможе саме цим громадам в розвитку бізнесу, так як існуючого, і в започаткуванні нового бізнесу. В залежності від наявності ресурсів ми будемо надавати посильну допомогу. Ми саме не робимо якісь кроки самостійно. Ми допомагаємо визначитись людям в лідерських якостях, знайти лідерів саме в цих групах і допомогти їм визначити пріоритетні напрямки розвитку економіки. Форум із економічного розвитку місцевих громад започатковує чи продовжує їхню співпрацю з програмою «Добре». Відбудуться ще дві такі зустрічі, де влада, підприємці та активісти опишуть подальші кроки своєї діяльності. І вже навесні написані проекти чи напрямки матимуть змогу бути профінансованими іноземцями для розвитку української економіки. Сила мрії. Важка травма 3 роки тому прикувала коломиянина Романа до інвалідного візка. Та це не завадило йому знову влаштуватися на роботу і продовжити ходити в гори. 30-річний Роман за допомогою спеціального візка та фізичній підтримці друзів підкорив найвищу гору Карпат – Говерлу. Наступне відео не залишить вас байдужими. Про мрії, які здійснюються, не зважаючи ні на що. Наш наступний матеріал. Інвалідність – не вирок. Такої думки 30-річний коломиянин Роман Губач. Ще 3 роки тому він був повністю здоровим, жив та працював у Харкові. Саме там і сталося те, що перевернуло усе з ніг на голову. Нічого не пам'ятаю, проснувся в лікарні, падав з висоти 6-го поверха. Далі були довгі місяці реабілітації та оптимістичний висновок медиків.
На мені хрест не поставили, сказали, ну шанси є. Лікарі обіцяли Роману, що через 2 роки він знову зможе ходити. Та дива досі не трапилось. Уже пройшло 3 і поки що без результатів. Їхати до закордонних фахівців Роман Губач можливості немає, але є дещо сильніше. Мрії, які здійснює одна за одною. Так, слухаю. Це робоче місце чоловіка. Він працює диспетчером соціального таксі. Приймаю замовлення від людей. Хворими на діаліз, онкохворими, візочниками. Зв'язую з шоферами, даю їм адреса. Працює Роман в жіночому колективі. Каже, робота дала нагоду більше спілкуватися, а не депресувати вдома. Перший час було трохи незручно. Зараз привикну, дуже подобається. Сидів тижнями вдома, не виходив, не мав можливості. А зараз дощ, не дощ. Кожен день рухатися, кожен день їздити. І набагато цікавіше стало. А нещодавно Роман зробив те, що здивувало усю країну. Коломиянин на візку піднявся в гори і одразу подолав найвищу вершину – Говерло. Аби зробити, здавалося б, неможливе. Чоловіку знадобився спеціальний візок, а ще підтримка – 13 друзів. Там чим більше, тим краще, тому що люди, хлопці йшли і час від часу мінялися, бо самим важко йти. Плюс ще такий грузик 90-кілограмовий. Ну, трохи було важко. Спеціалізований візочок на одному колесі коломиянин знайшов в інтернеті. Домовився про оренду пристрою, а далі місяць готувався. Кілька разів подорож довелося відкладати через різні причини. Та коли настав довгоочікуваний день, навіть погода була помічником. Ну, кращої, напевне, не придумати в ту пору року. Друзі Романа підіймали на Говерлу кілька годин. Тут не спішіть, щоб не вдівали ноги, бо тут треба на руки нагрузки. Так, Слав, наліво давайте. Піднімемо на цей камінь. Дорогою сотні перешкод, та вони ніщо, коли є мрія та підтримка. Допомагали один одному чим тільки могли. Навіть піснею, пригадує Роман. Камінь може впасти. Коли геть сил не залишалося, ніхто й не думав повертатися назад. Ніхто не замучений, всі веселі. Робимо частіше зупин. Вже й сили нема так. І ось вона, вершина Говерли, 2061 метр над рівнем моря. Браво! Молодці! Дякуємо! Пейзажі були просто, ну, був дуже задоволений. Коли усі зітхнули із полегшенням і тішили себе думкою, що все найгірше позаду, чекала дорога назад. Ніхто й гадки не мав, що вона в рази важча, розповідає Роман Губач. Вниз набагато важче було, бо ноги скользили, неодноразово хлопці падали на п'яту точку. З легонькими синячками, але без великого травматизму все обійшлось. Давай, не можете на плечі. Коломиянин каже, бути прикутим до візка не означає бути ізольованим та обмеженим. Це всього лише невеликі незручності, які, певен, теж здолає. Візок – це не окови. З ним можна все. До слова, коломиянин готовий ділитися досвідом, а ще контактами тих, які допомагають людям з обмеженими можливостями підійматися в гори. Тому охочих запрошує до спілкування у соціальних мережах. А тим часом готується здійснити ще одну свою мрію – головну. Перша мрія – це зараз поки що встати. Марина Максимів, Андрій Гарещук. Події НТК. Осінній танець у Львові. Учасники народного ансамблю танцю «Сварга» повернулись з першого всеукраїнського фестивалю-конкурсу хореографічного мистецтва з перемогами. Старша група отримала 1-е місце, а середня вікова група танцівників – 2-е. Ансамбль народного танцю «Сварга» – постійний учасник хореографічних конкурсів та фестивалів в Україні та й за кордоном. Здебільшого старша вікова група представляє колектив. На одному з останніх конкурсів виступали і танцівники середньої вікової групи. Вони зізнаються, що сильно хвилювались перед виходом на сцену. Трошки було б хвилювання перед виступом, бо перший раз на такій великій сцені, але все було гарно. Ми гарно затанцювали, нам сподобалось. Ми трішки хвилювалися перед виступами. Однак хвилювання не завадило діткам та їхнім танцювальним постановкам. Метелиці та коломийці отримати визнання суддів та почесне 2-е місце. На цьому фестивалі були учасники з усієї України, з Кривого Рогу, зі Львова, з Тернополя, з Франківщини. Ну, з Коломиями були одні. Більш досвідчені танцівники показували на фестивалі уривок покутського весілля і покутський привітальний танець і отримали 1-е місце. Все мало бути об'єднано – музика, костюми, хореографія, малюнок і виконання.
Танцівники кажуть, неважливо, чи це фестиваль у сусідній області, чи далеко за кордоном. Все одно хвилюються, адже хочуть показати у найкращому світлі свій колектив, своє місто і свою країну. Звісно, у кожному колективі ще є помилки, кожен колектив має ще вчитися, але думаю, що ми гарно виступили. Їздимо, розвиваємося, чим раз більше маємо різних емоцій, кращі колективи бачимо, маємо до кого прирівнятися. Конкурс-фестиваль «Осінній танець у Львові» цьогоріч був дебютним. Його засновник – Богдан Тимчишин. Він запросив понад 20 колективів народного танцю до участі у конкурсі, розповідає керівник колективу «Сварга» Мирослава Воротняк. Це знаний хореограф. Зараз він переїхав у Львів, а так-то він і в Канаді жив, і він такі робить фестивалі. Це народного танцю. Також керівник колективу дякує всім батькам, адже ця поїздка відбулася за їхній кошт. Під час таких фестивалів дітки отримують необхідний для танців сценічний досвід, а керівники можуть придивлятись до цікавих колективів, які запрошуватимуть до своїх міст. Зокрема, Мирослава Воротняк шукає колектив на фестиваль «Покутські витоки», який відбудеться у травні в Коломиї. До слова, ансамбль народного танцю «Сварга» запрошує усіх охочих до свого колективу. Тут дітей навчать не лише технічно виконувати національні танці, а пояснять їх походження, традиції формування та глибоку суть. 10 листопада у міському палаці культури «Народний дім» відбудуться громадські слухання з питання звіт міського голови про діяльність виконавчих органів Коломийської міської ради у 2017 році. Початок заходу о 15-й годині. Також коломиян та гостей міста запрошують у неділю 12 листопада у міський палац культури «Народний дім» на концерт кращих творчих колективів «Калуша», який пройде в рамках обласної творчої естафети «Воскрес неволі дух і наша слава до 75-річчя створення УПА». Початок о 15-й годині. Також в міському палаці культури «Народний дім» відбудеться конкурс-фестиваль талантів «Студентська осінь Писанкова-2017». 13 листопада о 10-й годині – відбірковий тур, 15 листопада о 14-й – гала-концерт. Вона є наркотична, алкогольна, васальна, фізична, любовна, лікарська, інтернетна, сексуальна, харчова, трудова, кореляційна і ще. Такою різноликою може бути людська залежність. А жорстка реальність каже, це набута гостра потреба здійснювати якісь дії або вживати якісь речовини. Як позбутися від цих залежностей, як їх оминати та врешті-решт бути вільною людиною. Про це поговоримо на НТК сьогодні в програмі «Про все, крім політики». Після подій початок о 20-й годині. Телефон для запитань 38 000. Незабаром у Коломиї розпочнуться Дні грузинської культури. В рамках міжнародної культурної зустрічі до нашої студії завітають іноземні гості, митці та громадські діячі. Отож, вмикайте НТК у четвер 9 листопада. Ток-шоу «Коломия думає» початок о 20-й годині. На цьому у нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Уся команда подій дякує вам за довіру, нехай щастить!